Проходите. За лічені хвилини до виписування з лікарні колишня фабрикантка Таня Воржева впустила шоуманію до своєї палати, де дівчина провела аж тиждень. Напередодні нещасного випадку Воржева з друзями вирішила полетіти на відпочинок до Єгипту. Рейс відклали, а Таня очікувала реєстрації на терасі заввишки в 2 поверхи. Звідки по необачності й впала. Опритомніла вже у лікарняному ліжку. Я коли очнулась, справа від мене жінка умерла, умирала, лежала. Вона стонала, їй було дуже больно, а я ще не розумію, що відбувається. Я без сознання відкриваю очі, направо поворачуюсь, вона стоне, умирає. Приходять врачи, забирають її. Я думаю, боже мой, що відбувається? Шокована Воржева спочатку пересувалася на милицях. Через струс мозку Таня періодично забуває деякі речі. Наприклад, на зйомку вдягнути щось поверх бюстгальтера. А якщо серйозно, то у дівчини постраждали ноги. Лікарі загіпсували ліву, а перелом був на правій. На правій ножці колінна чашечка. У мене перелом. І то я повинна була залишатися в лікарні, робити операцію. Але я настояла на тому, щоб зробили знімок, і навіть не потрібна операція. Воно вже зростається. Вже за місяць лікарі обіцяють, що Таня буде не тільки швидко ходити, а й гопака танцювати. Але Воржева не може без болю згадувати про операцію на обличчі, завдяки якій її так довго порівнювали із акторкою Анджеліною Джолі. Шви ж наживо зашивають на лице у мене. Тобто боль дика. Я кричу, б'ю цього доктора руками. Мені сказали, не бій доктора, ну, пам'ятаю, ушами слушаю. Не бій доктора, він хорошо делает. И я думаю, так точно не нужно. И я начала петь так. То есть я пела, чтобы боль не чувствовать. И помогала. А поки Таня збирає додому подарунки друзів. Квіти, іграшки, книги, фрукти і навіть черепаху Глорію.